Так. Купила я сьогодні, ще в мене такого не було. Таку ростішку купила, там корінець є. Так всі знають, юка називається. Ну, в мене для повного щастя ще її не було. От сьогодні я її купила і попросила діда, щоб він мені поміг її посадити. Бо, от, дивлюся, хотіла сама, ну дивлюся, там так твердо, що не дай Бог. Ще я лопату поламаю, тоді буде мені горе. Лопата дорожча за цю юку. Так. Такий кущик, бачиш, ось воно. Він такий буде зразу маленький, ось такий він. О. Ну нічого, він буде маленький, а потім виросте, як оця моя. Буде тут стояти такі два кущі. З однієї сторони один такий буде, а з другої юка буде. Ох, і розрісся. Ну, обходимо. Дуже гарно, коли цвіте. Ну, зараз ми його посадимо, цю юку. Дід вже назву прийняв. Ох, дід придумав, каже. Я кажу, юка, а він каже, зміюка. Ну, ти бачиш, зразу і придумав. Ну, зараз ми її. Буде вона гарна в нас, тоді покаже. Ось і готово. І що тут страшного, посадили, нехай воно росте. Щось та виросте, як посадить, то й виросте. Тепер дід мені зробить оградку таку, щоб ніхто не наступав на нього. І виросте гарний великий кущик. Підемо далі. Ну, то ще не все. Ось, що я сьогодні ще купила. Два кущики георгін. Одна червона, а одна якась фіолетова казала. Неї казала, гарні, гарні сортові. Оце да. Будуть і в мене, якщо виростуть. Зараз піду їх і посаджу, закопаю. Полю водичкою, і хай ростуть. Сортові нехай ростуть. От такі-то. Так, ідемо садити. Так, що ж у мене тут росте? Так. Гладіолуси сортові в мене. Дуже гарні. Ось, зарані посадила. Вони вже й повилазили. Так. В цьому теж пробиваються, теж сортові докупляла в цьому році. От так, там відро дірки, вода лишня вся зійде, бо так позасихало вже, дуже позасихало все. Земля суха, не копаєш. Це ж оці мої тюльпани, що з Дагестану. Колись, якщо дід мій ще не був дідом, коли все йому було, в 90-х годах це було, да? Ой, Боже, та ще йому 30 чимось, чи 30, чи стільки йому тоді було, ну не був він ще дідом, а їздили, це ж 90-ті годи, які страшні були, ми ж пережили, ой, Боже. І всі їздили тоді на Москву на заробітки. У нього була своя бригада, собрав він бригаду і поїхали на заробітки. Ну, вони в основному по Підмосков'ю, де люди приїжджали туди, жили там, генерали, ще якісь там, які могли в той час, дачі будували. І один там чоловік був із Дагестану, вони йому також там на дачі були в нього. І от весною раз-раз. І мій ще не бувши дідом, привіз мені цибулинок ось цього. Я це їх порозводила. Тепер буду ще в цьому році їх викопаю, теж понасадую, щоб більше було. І оцей чоловік з Дагестану, вони привезли звідти аж ці тюльпани. І де вони оце тільки були? Дагестан, Москва,
Україна, пройшли такий путь. Ну нічого, це все хорошо. Тоді пройшли роки, і цей дагестанець був уже в Криму. Там він почав займатися цим. Вівців розводили, там же ж у Криму в основному таке, ну м'ясо, вівці. І там наші були земляки, там теж, ну якось розказали там, хто такий, откуда. То мій дід там не був, але він його помнив і привіт йому передавав. Вспомнив як хорошого мастера і передавав йому привіт. От так-то. І з такою історією в мене тюльпани. Та й тут уже по вулиці просили, то всім роздавала. Ну нічого, я їх ще розмножу, в мене їх ще буде більше. Нічого страшного. Нехай цвітуть. Так, далі. Так, господі, все поливати, треба це поливати. А що воно це таке? Не шпинат це? Коротше, сіяла тут цьому ящику шпинат, базилік і рукколо. А що щось тут вилазить, воно щось із щілини вилазить. А що де? Це, мабуть, шпинат такий великий. А це тоді що? А це тоді що? Базилік? Даже й не знаю. Ну, захотілося мені, завжди ту зелень шукаю, щоб цілий ящик був зелені. І зараз я його полюю, опять накрию, агроволокном накриваю. Оце воно так поливається, воно. Земля сухне. Дуже-дуже сильно сухне земля. Так. Це понятно, зрозуміло. А з другої сторони, це ж саме посадила. Тільки без накриття. І воно, оце ось сходило, ну його ще щось і їсть. Тут, мабуть, не буде з нього нічого, бо воно вже поїжено. Уже воно поїжено, воно побито. Ну там далі ще кріп є рядок. Ще що там садила. Ну коротше, якщо садиш його в ящик і поливаєш, і накриваєш, то воно росте більше і швидше. І навіть воно й не поїжене. Зараз я його бігом візьму, полью із лійки і накрию. І хай росте. Це в мене такі вітаміни тут. Нехай ростуть. Білий бузок, сирень наша. Це те, що пахуче сильно. Щось так медленно. Ну все одно, коли зацвіте, красивий, пахущий, ой, красота. А це ж мої кашпо, ой, які вони. Як їх дід мені посадив, і стільки це буде в мене клубніки, вони всі цвітуть. Ось, тоже зараз буду поливати їх, отак, ось, понавішував, буду собирати клубніку, надіюся, вона вже й покроплена від жучків, та коротше все кроплено, все кругом кроплено. Ну, тут теж цілий ряд стоїть їх, чи висить. Де вони тут з квіточками. Тільки хоча б через день треба поливати. А я поливала їх у понеділок. О, треба полити. Так гарно цвітуть. Оце буде в мене клубничка. Зараз я її все полью. Бо дощів уже навіть і не передбачається. Вітер, сонце. Все сухне. О, думаю, що воно гуде? А це роботники работають. Гудуть повним ходом, в них робота кипить. Такий гул стоїть. Воно работайте.
і комахи всякі, і бджілки. От так. Работаем.